Зламана рука, забої і вщент розтрощений велосипед – це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що трапилась на вулиці Галицькій. На місці події працював Тарас Бурак. Вмятина на лобовому склі, розтрощена фара мікроавтобуса, металобрухт, який колись був велосипедом, та один постраждалий – це наслідки ДТП на вулиці Галицькій. Водій буса, ймовірно, проігнорував знак про зміни в русі, кажуть в Державтоінспекції. Автомобіль Volkswagen рухався в напрямку вулиці Зборажської. Зараз рух транспортних засобів змінено, та рух здійснюється з сторони вулиці Зборажської в напрямку вулиці Галицької. Внаслідок зіткнення велосипедист отримав чималі травми. Його госпіталізували на місці події. Він поступив до нас в стані середньої важкості з діагнозом закритий перелом обох кісток передпліччя лівого із зміщенням уламків. У нього ж є забій на рвані рани лівої і правої гомілок, а також закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Лікування потерпілого не обійдеться без хірургічного втручання, кажуть медики. Застосовуватимуть новітні технології, щоб якнайшвидше підняти чоловіка на ноги. Пластини з кутовою стабільністю, які будуть мати блокуючі гвинти, і таким чином ми добиваємося того, що не треба імобілізації вже після того гіпсовою пов'язкою, що скорочує термін лікування, знаходження в умовах лікарні, а також сприяє заживленню кісток перелому. У Державтоінспекції кажуть, наразі тривають слідчі дії, після яких суд прийме рішення щодо ДТП на вулиці Галицькій.